Порадник усмішок. Серія друга. Як зробити з папіру? Вітаю вас! Сьогодні ми будемо вчитися робити з папіру. Ось що нам знадобиться. Папір. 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 І багато чистих веселощів. Не забувайте про чисті веселощі. Знаю. О Боже, заберися звідси, Даун. Сама Даун. Але я тебе все рівно люблю. Птахи втомлюються літати, як люди ходити. Софія Копитлянка. Дзвонить телефон. Я відповіла. Тиша. Так днями продовжувалося. І врешті-врешт, в один день, я почула голос. Швидко, вімкни телевізор. Я спитала, навіщо. А він... Тому що ваша пані донька у телевізорі. Ми виявилися попросту розділені, як м'ясо від горизвісної кістки. Реклама. Плісня мене обирає, оберіть її самі. Завтра вже хтось може її забрати. Сподіваюсь, усі готові? Даремно, адже нам це не стане в нагоді. Все, що нам потрібно, трохи агрусу. Корова. Малини. Банан. Коровушка. Компот. Ревнощі. Хвилювання. 20 декаграм, будь ласка. Пані Ріш, я скажу, коли припинити. Прокльони. Кухня. Запах твоїх джинсів. Мама. О ні, я стала сніговою королевою. Що робити? Швидко, вимов закляття. Бувалус бубаліс апсік. Не те. Наші вуха, наші кінчики носу роздуваються і зникають. Пуф, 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 пуф.
цариця полів, матір вітамінів, акторка, мандрівниця, добра корова. Хочеш стати жовтофіолію або добре провести час? Хочеш стати жовтофіолію або добре провести час? Хочеш стати жовтофіолію або добре провести час? Гвинт цибулини. Ти не впіймаєш мене. Країна грибів.